Дорогі друзі, я вас вітаю. Вітаю з 2023 роком. Бажаю всім моїм друзям, глядачам, тим, хто випадково потрапив на мій канал, мирного неба, щастя, міцного здоров'я, щоб цей рік закінчив ту жахливу війну, яка йде в нашій з вами країні, щоб ми могли дихати на повні груди, жити повноцінним життям. Не хочу говорити, щоб ми жили як раніше, тому що як раніше вже ніколи не буде. Це зрозуміло для кожної людини, яка пережила і пройшла через те, що пройшли ми всі з вами. Тому як раніше, я розумію, не буде, але я бажаю, щоб це все закінчилось, і ми знову змогли спокійно жити далі до того, поки прийшли ці освободителі. Так, треба трошки вменшити емоції, тому що коли я починаю про це говорити, в мене починає закипати все всередині. І мені здається, це у кожного з нас з вами таке твориться. А сьогодні я хочу говорити про позитив. Виключно про позитив, про планування на слідуючий рік, про планування на слідуючий в'язальний рік. Правильно так сказати, тому що, чесно кажучи, у мене така велика купа планів, і ця купа планів з'явилась, коли я повернулась додому. Знаєте, таке відчуття, що я заземлилася, я зарядилася своєю рідною землею, і тепер в мене стільки планів, стільки натхнення і на життя плани, да, і на творчу роботу. Це не передати словами. Тому я вирішила трішечки їх систематизувати, ці плани, і розповісти все, що я хочу, все, що я прагну зв'язати в цьому році, поділитись з вами своїми емоціями, своїми ідеями, своїми натхненнями, і, можливо, комусь із вас це також до вподоби буде, можливо, комусь буде цікаво, і він буде слідкувати за мною весь 2023 рік. Я буду вам вдячна за підтримку, за вподобайки, які ви ставите, за коментарі, які ви пишете. За це все я буду вам вдячна. Обов'язково не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані на мій канал. Я буду за це вам дуже вдячна. І вдячна всім тим глядачам, які зі мною провели попередній важкий рік. Вдячна всім тим дівчаткам, які мене підтримували, які казали всі добрі, і ті слова підтримки, це було неймовірно. Я вам дуже вдячна. Це не тільки слова, бо були не тільки слова, кажу, як є. Про це все, що ви бачили, все, що було, я ділилася тут на каналі, тому не приховуються всі мої глядачі, колежанки, з якими ми приймали участь в різних спільних проєктах, вони мене підтримували. За це я їм дуже вдячна. А вдячна за це все, і мені здається, 2023 рік показав, на що кожна людина здатна, чи не розходяться її слова з дійсністю. Це така класна річ, звичайно. Ми дізнали, хто є хто. В цьому році всі ті люди, з якими ми спілкувалися з країни-агресора, ну, я кажу за себе, маю на увазі майстрині, з якими я спілкувалася, з країни-агресора, вони зникли. Вони зникли, вони мене видалили самостійно з тих чатів. З чату, у нас був один чат, не буду говорити про це, що це було багато чатів, вони мене видалили самостійно, коли вирішили, що я не на їхньому боці. Тому що було багато всього. Так, це плани. Давайте не будемо повертатися до негативу. Будемо повертатися до планів. У мене ось тут цілий блокнот мій. Цей блокнот був подарований мені Оксанкою. Оксана Маркіна. У неї також був канал. Вона наша українська майстриня з Дніпра. Але, на жаль, вона чомусь зараз його не веде. Канал, хоча чому? Питань багато, так, як кажуть. Хоча, дивлячись її світлини в інстаграмі, то вона здається в Україні. Так,
Ну що ж, давайте систематизувати. І перше, що я хочу, це в'язати аксесуари. В 2022 році я навчилась в'язати рукавички українською це. І ви знаєте, це мене так захопило, мені так сподобалося. Да, я зв'язала тільки дві пари чоловіку, і я в'язала собі, але вони залишилися в тітки. Для тітки, тому треба для себе в'язати. І тому я вирішила організувати спільний проєкт по в'язанню аксесуарів, щоб і мене мотивувало це, і людей мотивувало для в'язання тих чи інших виробів. Це мої такі плани стосовно цього спільного проєкту. В цьому спільному проєкті може приймати участь будь-хто. Не потрібно ніяких списків блогерів, не потрібно нічого, тому що дуже важко зараз це все робити. Чесно кажучи, якщо ти загружаєш відео з телефону, то копіювати ці всі списки не дуже зручно. Якщо на комп'ютері роботи ведеться, то легше. А якщо з телефону, то мені, наприклад, не дуже зручно. Не знаю, як у вас. Я таке не люблю, тому я кажу, як є. Да, можливо, там десь якісь інші соціальні мережі скинути цей список, потім звідти скопіювати. Але іноді на це не вистачає часу. Я це дуже добре розумію, особливо в реальності сьогодення нашого. Особливо, коли ти не знаєш, от зараз я знімаю відео, у мене горять вогники і все тому подібне. Я планувала це відео знімати раніше. Та, це відео знімається заздалегідь на декілька днів перед Новим роком. Не буду скривати, тому що я знаю, що на початку Нового року у мене у чоловіка будуть вихідні дні. Я хочу ці дні провести з ним, звичайно, тому що мені здається, мені не вистачає цього того, що я втратила за цей рік. Тому я зараз знімаю, але в планах в мене було знімати це відео вчора, але за ракетних атак не було можливості. Тому я це все добре розумію, що кожна людина не може. І я вирішила, що таке СП, воно буде не напрягати нікого. Якщо ви хочете викладати, підписуватись під цим тегом відео, будь ласка, робіть це. Я обов'язково буду проходити по тегу КНІТ. Knitbox.ua. У мене дівчинка поправила, дякую їй за це. Я дійсно неправильно говорила, і я їй за це вдячна. Дівчата, якщо ви чуєте, що я десь кажу не так, я спокійно відношуся, якщо це адекватно преподноситься, бо є такі речі, ну, ми всі з вами розуміємо. Про плани говорити, і написала все, прям, але пішло вже не туди, навіть далі. Кажу. Так ось. Хочу в'язати аксесуари. Це моє таке завдання. Я хочу в'язати аксесуари, і я хочу в цьому році попробувати зв'язати ті аксесуари, які ще ніколи не в'язала. Тобто, якщо в минулому році це були рукавички, як сказати, рукавички я в'язала, але це було не настільки професійно вони виглядали, що, ну, я тоді вирішила, ай, це не моє, і пам'ятаю, хтось з дівчат писав в чатах, то також це в тих чатах, ну, добре, не будемо про це говорити, хтось з дівчат писав, що те, на що їх в'язати, коли можна купити. Ні, чесно кажучи, на сьогоднішній день я з цим не згодна повністю. Коли вив'язані рукавички з гарної пряжі, правильно все вив'язано, да, це потребує часу, потребує витримки, але коли ти вив'язав ці всі детальки гарно, акуратно, красиво, то, чесно кажучи, це неймовірний кайф. Я вам чесно кажу, вони мені до вподоби. Але потрібна якісна пряжа, гарно продумані всі нюанси, всі тонкощі. Тому обов'язково хочу попробувати ще щось. Я ніколи не в'язала берети. Ну, якось не було потреби, мені здавалося, що він мені не піде, цей берет. Піде, не піде, але я хочу попробувати берет зв'язати. Якщо він мені не піде, то я виставлю на продаж і продам цю річ. Чому б ні? Я якось до цього стала відноситись більш спокійніше. Тобто я зараз в'яжу речі, можливо, щось буду виставляти на продаж. Це така в мене думка. Але мені дуже важко розставатися з кожною в'язаною річчю. Бо декілька речей вже давним-давно в мене люди, ну не декілька, а багато речей, які б мене люди давно купили, а я не можу віддати
відірвати від себе. Оце, знаєте, треба навчитись цьому мені в 2023 році також. Також я хочу навчитися в'язати бактус інтерлаком. Тобто я хочу попробувати техніку інтерлак зв'язати в бактусі. Мені дуже подобає. Хтось з дівчат в чаті кидав таку ідею своїх робот. Не ідею, а свою роботу показував. І це було дуже класно. Мені це сподобалось, тому я хочу обов'язково попробувати. Я навіть знаю, з якої я пряжі буду в'язати. Мені наша в'язалочка з Одеси дарила Віка. Тому я їй дуже вдячна. Ну, якийсь тайний Санта, по-моєму, було свято. І в мене ця пасмочка лежить. Я тут, можливо, там фоточку вставлю або відео, якщо буде мене. І ось у цій пасмочки обов'язково зв'яжу бактус в одному з проєктів, тому так. Тому в мене ось такі є ідеї. Дуже багато у мене бажання в'язати зараз жакардом. І тому наступна робота у мене, або жакард, або інтарсія, можна так сказати. Тому наступна моя робота, це буде робота з інтарсією, скоріш. Да, це інтарсія буде для мого чоловіка. Чоловіку в цьому році, в 2022 році, не отримав светр. В минулому, правильно сказати. А в 2023 році я хочу зв'язати для нього светр. Вже є пряжа для нього. Про це все пізніше розповім, звичайно. Що за пряжа, я хочу тестувати. Мені сказали, що вона гарна пряжа, то я хочу попробувати. Попробую з цього пряжі зв'язати для чоловіка светр інтарсії. Мене жакарди не полишають, і мені дуже хочеться собі лопапейсу. Це таке бажання не першого року, вже давно. І з тої ж пряжі, що для чоловіка, я хочу спробувати зв'язати собі лопапейсу. Це не обов'язково, що буде прямо взимку в цьому, можливо, скоріш за все таке буде. Скоріш за все, я візьму за неї влітку, і якраз на наступний сезон буде в мене готова лопапейса, гарна, ось мені так хочеться. Бо в мене декілька є ідей, я постійно на них натикаюся, я ділюся в своїй групі в соціальних мережах цими ідеями, тому якщо ви ще не підписані на цю групу, підписуйтесь, силочка на неї є. Я туди скидаю різноманітні ідеї, які мені потрапляються десь в соціальних мережах. Я туди скидаю, ділюся ними. Тобто це така група, да, там мої, реклама моїх відео є, звичайно, але це група більш для зберігання. Раніше я ділилася ВКонтакті цими ідеями, зараз я це не роблю, звичайно. На Фейсбуці мені стало незручно. У мене також є група на Фейсбуці. Більше 10 тисяч підписників, але чомусь я не можу, незручно. Кидати всі ідеї, можливо, так. Ну, і чомусь воно не постійно у мене не публікується, не завжди публікується, правильно сказати так. Це якщо через комп'ютер робити, через телефон. У мене також на одному телефоні вона є, на другому немає Фейсбуку, і мені не дуже зручно це. Коротше, де багато всього і не завжди встигаєш. Тому, якщо вам цікаво, та група невеличка, і я там ділюся. І да, там україномовний контент, так що я стараюся шукати без описів якісь схемки. Тобто, ось так. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете запитати в чаті, можливо, хтось з дівчат вам допоможе, підскаже. Якщо я буду мати час, то я також, може, підскажу, але, чесно кажучи, не завжди я маю час. Так, пам'ятаєте, якщо ви дивились моє попереднє відео, попередні мої відеоролики про покупку кіт-мохеру, то я казала, що я хочу нав'язати паутинок. Ось ця ідея не полишилася, зараз я працюю над светром сірого кольору з паутинки. А на наступний рік я планую нав'язати паутину. Це буде на продаж, чи це буде для мене, я ще поки не визначилася. Кажу, як є. Але я взяла такі кольори, які мені до вподоби. І, ви знаєте, це теж також важкувато, як є. Є дуже крута ідея. У мене вона давно виникла. У мене дуже велика кількість залишків пряжі. Там моточок. Я вже навіть декілька років тому поміксувала по пакетикам однакового відтінку пряжу, яку можна комбінувати між собою. І, тобто, я хочу в'язати светри з залишків пряжі. Тобто, щоб утилізувати ці залишки, тому що їх дуже велика кількість, і цього треба зробити. Я бачила, на Ютубі планується спільний проєкт,
не так. Я бачила відеоролики у Олени Козаченко, що на Ютубі планується спільний проєкт по вив'язуванню залишків пряжі. Я не зрозуміла, в кого вона назвала. Можливо, перепитаю пізніше Оленки. Не знаю, підписана на цю дівчинку я чи ні. Якщо я перепитаю Оленки, подивлюся, можливо, підпишуся. Можливо, мені цікаво буде, що це за дівчинка. І, можливо, я приєднаюся до цього спільного проєкту, але не знаю, не буду нічого загадувати. Це цікава така ідея. Тому залишки пряжі я хочу в'язати. Що буде, буду показувати. У мене така ідея, я давним-давно її виношую, я ще в попередніх планах, не в попередньому році, а перед цим роком казала, я хочу собі цікаве літнє плаття. У мене навіть бабінка на це плаття пряжі лежить, вже пару років вона чекає мене, це хлопок. І я хочу зв'язати собі таке цікаве літнє плаття, без підкладки, щоб воно носилося, тобто не ажурного в'язки. Можливо, десь тут зверху буде частина зв'язана ажура, можливо, ні. Я ще поки до кінця не придумала цю ідею, але є деякі нюанси, тому я поки що не знаю, буду я братися за цю роботу чи ні. Але літнє плаття мені дуже хочеться. І, чесно кажучи, мені хочеться багато платтів. Тут мої ідеї, тому вибачте, що я тут очі опускаю і дивлюсь вниз. Дуже багато мені хочеться платтів, тому, можливо, я собі ще зв'яжу якесь таке на зиму, ну, тепле плаття, або плаття-светр, подивлюся ще, ну, хочеться мені, можливо, плаття-светр буде кращий варіант, і можна його буде одягати під лосини. Не під джинси, а іменно під лосинки, таке буде цікавий варіант. Ну, це також як ідея, але вона має право на життя, але там нема продуманих моментів всіх оцих ідей. Я собі купу вже ідей, правда, зберігала зберігала цю купу ідей, цю папочку, але я ще, ну, просто надихаюся цими ідеями, постійно туди заглядаю. На Пінтересті ця ідея, в мене папочка є для натхнення. І, можливо, ще щось буде там. Звичайно, мені хочеться ще якусь літню футболку. Чесно кажучи, коли я приїхала до України, і мені захотілося в'язати, коли повернулася, правильно так сказати, да? А мені захотілося в'язати, і, чесно кажучи, я дуже хотіла в'язати літні речі, але я розуміла, що це не актуально. І, знаєте, просто хотілося в'язати літні речі. Тобто, в мене не було якоїсь спланованої цілі, що саме я хочу в'язати. От просто хочу в'язати, а що – не знаю. Також в мене в цьому році плани – це в'язати іграшки. Чесно кажучи, мені дуже хочеться в'язати іграшки. Не знаю, це буде просто, комусь буду дарувати, можливо, також буду виставляти, продавати. Але мені дуже хочеться в'язати іграшки. Це таке прям натхнення. Я вже накупила купу пряжі для цих іграшок. Так, я забула вам розповісти. У мене ще є пряжа, але я про це вже розповім пізніше. У влозі теж. Можливо. Так ось, купила, хочу пряжі, хочу іграшки різноманітні, тобто не так от зайчики, ні, зайчики, ведмедики, дуже хочу зв'язати ляльку, а якщо бути точніше, дві ляльки, одна лялька у мене є майстер-клас, знайдений в інтернеті, на просторах інтернету, я по ньому попробую зв'язати. Але, чесно кажучи, я, наприклад, в'язала оцього жовтенького зайчика свого попереднього, то, чесно кажучи, не було такого, щоб... Вибачте, довго балакаю. Чесно кажучи, були помилки в майстер-класі, я про це казала у влозі своєму. Так, знаєте, якось не дуже я... як так... І я вмію в'язати, то я, звичайно, дивлячись на цю іграшку, я вже зрозуміла, куди що треба двигатись. Я пам'ятаю правила, якщо я там збільшую, то в такому ж темпі я маю і зменшувати. А там або не доперевели цей майстер-клас, тому що це був іноземний майстер-клас, переведений на українську мову. Також
переведений за допомогою Google-перекладача, кажу зразу. Тому були цікаві переклади, але то таке вже, знаєте, то вже можна догадатися. Добре, що деякі слова... Якось він перекладався з англійської, з французької мови, тому де англійська, то я хоч якось розумію. Але як французька, самі розумієте, я її не знаю. Зовсім. Даже не чула, як кажуть. Ну, я чула, але не знаю. Тому мені дуже хочеться в'язати іграшки. Не знаю, таке бажання. Дві в мене руки, а бажання в'язати багато. Можливо, я собі зроблю такий челендж. Окрім аксесуарів, одного аксесуару в місяць я буду вив'язувати хоча б одні іграшки. Минулого місяця я вив'язала, планувала нову начати, але якось то-те-то-се і не почала. Чесно кажучи, іграшку в'язати не так ж довго, як мені її оформляти обличчя. У мене з цим проблема, мені дуже важко, я не вмію. І, знаєте, оце хочеться з цього не вмію вийти на вмію правильно робити, гарно робити, щоб це мені подобалось. Щоб в першу чергу мені подобалося, а вже потім іншим, як кажуть. Тому іграшки мають бути обов'язково. Бачите, у мене тут є ідея, але, чесно кажучи, зараз я її прочитала, тому що намітки я писала ще раніше. Я подумала, на що воно мені треба? І я його можу віднести до... Мені хотілося якесь спортивне плаття собі, зимове, ну, таке, ну, демисезонне, тобто під куртку ходити, таку, типу, кожанку чи джинсову курточку. А зараз мені не хочеться. Ну, ось так, бачите. Тому хочу заздалегідь сказати, що всі свої плани, це що я зараз озвучую, це не факт, що вони будуть реалізовані, бо мене питають, як ти плануєш, нічого я не планую. От просто розповідаю, ділюсь своїми ідеями, натхненнями, а уж що там буде далі, не знаю, як кажуть. Дуже хочу собі юбку зимову. Я викладала підборку юбок зимових. Ідей для в'язання. І там одна мене дуже підкорила. От я її собі таку хочу. Але для неї треба схуднути, чесно кажучи. Буде мені мотивація, як кажу. Тому що там, я вважаю, ця юбка тільки на струнку дівчинку. Вона тоді буде гарна. А на мене вона буде не дуже, мені здається. Ось. Всі оці мої ідеї, оці моє таке натхнення, буду творити, буду в'язати, відео вийшло немаленьке, бачу. І тепер давайте трішки поговоримо про плани на січень, щоб не робити окремим відеороликом, я думаю, це буде правильно. Стосовно планів на січень, я планую в січні запустився вже проєкт, я вже створила групу, є там учасники навіть в цій групі, це круто. Я планую розпочати, дов'язати ті роботи, які я розпочала в'язати. Тобто я хочу за січень закінчити палантин. Я розумію, що до СП я його вже не закінчу, тому що тут і часу мало залишилося. І, наприклад, як був вчорашній обстріл, я думала, буду в'язати. Ні, не можу я в'язати, дівчата, не знаю. Я дуже рада дію за ті дівчат, які можуть це робити і відволікаються, але я ні. Я постійно в телефоні, я постійно читаю ці новини. Важко. Так ось, плани. Що воно буде далі, не знаю. Як воно буде далі, також не знаю. Але в січні хочу дов'язати светр свій сірий, дов'язати палантин. Зв'язати іграшку, прийдеться дов'язувати планочку в кардигані, тому що в цьому році я її також уже не встигну. Ну, я її в січні, можливо, на момент виходу цього відео планочка вже буде готова, але як є. Так, і планую зв'язати одну іграшку і зв'язати собі рукавички. А також розпочати в'язати светр чоловіка. Да, саме светр чоловіку я розпочну в'язати в січні місяці. Але ми ще з ним не визначились до кінця з малюнком. Я ще не в'язала зразок і пасма мої зогнуть. Вибачте, на телефоні приходять повідомлення, я відволікаюся. Дуже довго розмовляю, тому треба йти далі планувати, далі творити і в'язати. Хоча сьогодні я буду готувати
всі. До скорих зустрічей. І гарного настрою. Побільше вільного часу на в'язання.